Наша нація, наша умма, як ніколи потребує історію успіху. Цей успіх, дорогі брати та сестри, починається з вас, з мене, з усіх нас. Цей успіх, на мій погляд, починається з глибокого роздуму, аналітики. Так давайте ж разом міркувати. З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого. Мудрість говорить так: скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. У метушні цього світу деколи виявляється так, що дружба залишається єдиним, що має важливе значення в нашому житті. Але цей світ побудований на протилежностях. Смерть, життя, холодно, жарко, день, ніч і так далі. І він диктує нам те, що дружба передбачає і ненависть. Велика спільна дружба може стати причиною ненависті. Як і принципова ненависть створює міцну дружбу. В ісламі це називається принципом любові та непричетності. Аль-валя ва аль-бара. Ніщо з цього світу не може переважити на чаші цінностних ваг істини та боротьби за неї в цьому тимчасовому житті. Всевишній говорить в Корані: «Скажи, о Мухаммад, якщо ваші батьки, діти, брати, дружини, родини, накопичено майно, торгівля, застой, в якої ви боїтесь, і любі вам житла, миліші за Аллаха, Його посланця та зусиль на Його шляху, то чекайте, поки Аллах не явить свого наказу. Воістину Аллах не веде прямим шляхом людей нечестивих». Дружба і ворожнеча визначають розмір та швидкість реалізації успіху в цьому житті. Право визначати, хто наші вороги, Всевишній залишив за собою. Він каже так: «Аллаху а'ляму бі'а'даікум». Аллах краще знає ваших ворогів. І якщо ми нехтуємо цією цінністю, то ми втрачаємо цінність перед ним. Всевишній каже так: «Нехай віруючі не беруть собі за наближених невіруючих замість інших віруючих. А хто робить це, той не має ніякого відношення до Аллаха». І дійсно, дуже багато поразок і проблем через зраду та віроломство в нашому суспільстві. Вони немов внутрішні хвилі, які заважають нам рухатися вперед. Саме тому віроломний друг – це найнебезпечніший ворог. Саме тому рідний брат може не бути другом, а друг завжди залишається братом. Ворогом здатний стати будь-хто, а другом – не кожен. Справжній друг пізнається в біді. А посланець Аллаха, нехай його благословить та вітає Аллах, сказав так: «Людина дотримується релігії свого близького друга. А з ким ви дружите і до чого маєте неприязнь?»